Поліція затримала одного з нападників на інкасаторів в Ірпені і вилучила автівку, якою крадії перевозили поцюплені гроші – 3 мільйони гривень. Нагадаю, пограбування сталося в суботу. Затриманий рецидивіст, який нещодавно вийшов на волю за так званим законом Савченко. Виявився мешканець Житомирської області, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за грабіж. Автомобіль, який було виявлено і вилучено слідчим Ірпінського відділення поліції, подальшому поміщено до штрафмайданчику, оглянуто і за участю працівників Приватбанку вилучено 5 касет, тобто всі похищені грошові кошти.